Ну що ж, друзі, ми рухаємося далі нашими ефірами, далі знайомимося з нашими прекрасними, чудовими, цікавими гостями, які в нас з'являються. І зараз до нас в студію завітала Ангеліна Поляк, учениця 9 класу Виноградівської ЗОШ номер 8, перших третіх ступенів. Добрий ранок. Добрий ранок. Але не це головне в нашій гості Ангеліні, а головне її захоплення малюванням. Як ви бачите, вже в студії в нас безліч картин в різних техніках, але про все по порядку. Доброго ранку, Ангеліно. Отже, хист до малювання, жага до малювання. Коли вперше вона проявилась? Ні, не кажи, я знаю, коли. Коли просто вперше ти побачила шматок паперу і ручку. Але коли вже дійсно це так відбулося усвідомлено? Ну, насправді малювати я почала ще з раннього дитинства. Це було неважливо, листок бумаги чи проста стіна. О-о-о, це мені нагадує мого брата, хоча далі в нього талант не розвинувся. Так, не пішла справа. Так, потім батьки побачили, що я люблю малювати і віддали мене в школу мистецтв. І там уже шостий рік я малюю, ну і все почалося там. Більш цікаво малювати. Але ми бачимо тут, навіть, я думаю, наші телеглядачі можуть побачити з тих картин, які в нас тут представлені, ну, різна тематика, різні і пейзажі, і бачу архітектура, і квіточки, і навіть такий, Антоніна, вона зауважила, дуже такий цікавий термін триптих. Так, ми, друзі, вивчаємо нові слова. Тому, які особливі вподобання, можливо, є, що більше подобається малювати, а де, чому? Ну, малювати я люблю будь-чим. Це завжди цікаво новими матеріалами, різне дізнаватися. Але найбільше це акварель і ручка. Чорна ручка, графіка. От так, все просто. Ага, тобто все-таки графіка більше подобається. Взагалі, чи вчилася ти малювати, так? Тому що дівчина, ти талановита, але чи доводилося тобі ось все-таки долати ці сходинки навчання? Які техніки давалися важко, можливо? Так, звісно, важко було спочатку малювати. Якщо рівняти мої перші роботи і ці, то видно різницю. Ну, я знаю, малювати... Треба захотіти, і то буде легко малювати будь-чим. На мою думку, це важливо. У мене є таке от питання. Завжди воно мене дуже турбувало, і, можливо, не тільки мене, а й наших телеглядачів. Дуже часто можна почути, що якщо в тебе немає таланту, то ти не навчишся малювати. Чи дійсно це так? От я хотів запитати людину, яка, от як ми можемо бачити, тут, мабуть, поєднання якого і таланту, і вміння, і дисципліни, і навичок, і все-все-все. Все ж таки, думка, так скажемо, професіонала. Чи можемо все ж таки ми з вами, телеглядачі, врешті навчитись створювати якісь такі подібні шедеври? Чи можна цього досягти? Звісно, можна. На мою думку, треба лише малювати, завжди малювати, руку набивати, тренуватися, і все вийде. Тобто навіть людина не талановита може з часом навчитися гарно малювати, естетично? Так, звісно, може. А натхнення? Звідки брати натхнення? От як? Все залежить від настрою. Інколи, ну як інколи, дуже часто передивляюся роботи різних художників, українських і закордонних. Рідні, друзі, їх підтримка, оце надихає. Чи важко не бути плагіатором і не красти десь чужі ідеї? От сподобалась тобі картина і хочеш начати в тому стилі намалювати, ну а виходить, ну, майже один в один. Важко, дуже важко. От тут моя картина «Кактуси», це малювала моя викладачка зі школи. Вона мене надихнула на цю картину, ну, як сплагіатила, можна сказати, її роботу. Це її робота, кактус. Що робиш? Як ти от дійсно з цим борешся? Адже дійсно стільки вже різних ідей реалізовано, стільки картин намальовано. Як бути оригінальним? Ну, якщо чесно, якщо я побачу, якщо сподобається, я сідаю, я малюю. І вже потім приходять свої ідеї. Вже відходячи від тих, які я намалювала. В процесі вони. В процесі, будуть. Так. Зрозуміло. А чи, от, можливо, ви в Виноградові вже проводили якісь виставки? Можливо, у вас вже якесь є товариство? Чи ви, можливо, є якийсь гурток, яким ви, ну, спілкуєтесь разом, працюєте, малюєте, творите шедеври вже якісь? Так, звісно. Зі школи мистецтв, там завжди виставки. Я в них участвую. Завжди.
Чи плануєш ти взагалі пов'язати своє життя ось тільки із цим мистецтвом? Чи все-таки це просто якийсь етап твого розвитку, а далі в тебе є плани, ну, якісь, можливо, більш фантастичні, бути декоратором ось телевізійних студій, чи взагалі дизайнером одягу? Я часто задаю собі це питання, і я думаю, в подальшому житті я пов'яжу свою дальшу путь з малюванням. А навчання? Ти дев'ятикласниця. Вже час думати про обрання професії взагалі. Чи підтримують тебе твої рідні в цьому виборі, звичайно, якщо ти обрала для себе мистецький напрям? Так, звісно, це нереальна підтримка рідних. Даже знайомі, друзі, якщо побачать лише за малювання, лише по малюванню йди хоч куди вчитися, це підтримка. Немає таких скептиків, які кажуть, ну це не серйозно, ой, скільки тепер художників, ну навіщо тобі? Краще будь от педіатром дитячим. Звісно, буває, ну але в кожної людини своя думка, і опиратися я буду на свою думку, а прислуховувати, звісно, до всіх. От для мене завжди митці були такими дуже, дуже, ну так, скажу навіть, ну, дивними трохи людьми, якщо говорити відверто. Чому? Мабуть, знову ж таки спрацьовують стереотипи, як з кожним із нас. А до чого я це все підвожу? А де творяться такі шедеври? Так, тому що часто, можливо, навіть з кіно, десь чи з якихось розповідей, чи з книг. В мене врешті сформувалося уявлення, що художник він десь або в якійсь дуже-дуже дивній споруді, якійсь студії, яку вони так це можуть назвати, сидить моря, або десь в чагарниках заховався від усього світу і якимось огризком якогось олівця на якогось огризку. Це ти прям життєвий шлях Тараса Шевченка. Можливо, згадуєш. Можливо, я ж і кажу, такі стереотипи спрацьовують. От як твориться, можливо, власне вже студія є, чи в школі мистецтв, чи вдома є якась така місцинка, де от ніхто аби не заважав, не турбував, і там створюються такі картини? Так, звісно, вдома малюю, маю окрему кімнату, де сідаю малювати, і ніхто мене не трогає. Всі знають, я там, мене знайти можна там, і я там малюю. І в школі мистецтв також часто. Я думаю, що створення однієї картини все-таки забирає досить багато часу. Чи не шкода тобі, що сидиш вдома, не гуляєш з друзями або взагалі в гаджет не зависла? Ні, не шкода. Я отримую від цього задоволення, і це саме головне. До речі, яке місце для тебе займають соцмережі? Чи публікуєш ти туди свої твори? І які там збираєш відгуки? І чи важливо тобі взагалі отримати відгук на свою працю? Так, кожному художнику, хто навіть починає, важливо отримати відгук. Але я не викладаю свої роботи. Я часто над цим думаю, але ще не наважилася взяти і опублікувати свої роботи. А мені здається, що краще все-таки в галереї. Краще хай їх побачить вживу, ніж оці хитрі всякі там фейсбукери. Сидять і все хочуть побачити через фейсбук. А зузьки вам, переходьте на виставки і дивіться на живе мистецтво. Тому що картина, яку ви побачите вживу, побачите, як промальована ось тут кожна лінія, ніколи не зрівняється ні з якою світлиною, ні в якій соцмережі. І ось тут, шановні телеглядачі, я категорично не погоджуюся з Антоніною, оскільки саме мережі дозволяють нам долучитися до прекрасного світового мистецтва. І я впевнений, що якщо ці прекрасні шедеври настільки заслуговують уваги, то їх повинні бачити і слідкувати за ними і ставити свій лайк, свою вподобайку таким прекрасним шедеврам. Отже, ми будемо чекати на виставку в галереї нашої сьогоднішньої гості. Це Ангеліна Поляк, учениця 9 класу Виноградівської ЗОШ номер 8. Але головне не це. Головне – це дівчина, в якої є просто фантастичне хобі. Вона реалізовує себе, отож беріть із неї приклад.